Подарунок Донецької області за фону. Три чудотворні ікони прибувають 18 лютого о 12 годині до Слов'янського кафедрального собору Свята Олександра Невського. Ікони Божої Матері – Всецариця, Іверська та Пантелеймона Цілителя. Це копії відомих ікон, що зберігаються на Афоні і ніколи звідти не вивозяться. Тому художники з них списують, потім освячують та тримають біля чудотворних ікон. Згодом такі копії стають не менш чудотворними та простують православними храмами світу. Уже во многих городах ці ікони, коли прибували, многі свідчують люди о избавлении, об облегчении в их болезнях. И я надеюсь, что и в нашей жизни, нашим прихожанам, нашему всему городу, это будет великая помощь и содействие в несении наших жизненных крестов. Ікона Богородиці Всецариця вважається покровителькою онкохворих. До Пантелеймона Цілителя звертаються з будь-якими хворобами, а Іверська є заступницею від бід. У Слов'янську ікони пробудуть до 23 лютого, після чого відправляться до Красного Лиману. Після того, як закінчать подорожувати Донецькою областю, ікона Богородиці Всецариця та Пантелеймона Цілителя залишаться назавжди у Донецьку. А Іверська ікона Божої Матері перебуватиме у Горлівці.